Сучасний захист і конкурентну спроможність у різних сферах залежить від розуміння та використання новітніх технологій. Якщо ви бажаєте здобути професію, яка допоможе захистити нашу країну, і після перемоги застосовувати ці знання у різних галузях, таких як відео- та фотозйомка, аграрному секторі і туристичній сфері, ми запрошуємо вас на навчання до нашої школи. Школа Крук – це не просто заклад, де навчають керування дронами. Це місце, де вчать зберігати життя. Наразі сотні наших випускників ефективно захищають нашу країну. Ми навчаємо основам та поглибленому використанню різних типів симуляторів, базовій будові дронів та їх використанню в різних умовах, використанню винесних антен та ретрансляторів, вибору найкращого обладнання, побудові та розрахунку маршрутів, керуванню різними типами дронів із різною функціональністю. Навчальний процес розрахований і побудований таким чином, щоб ви повністю освоїли базове використання FPV-дрона. Після проходження базового курсу в школі Крук ви на 100% зможете керувати будь-яким FPV-дроном, налаштовувати його та готувати до бойового виліту. І саме головне, ви зможете навчитися будувати маршрути, виходячи з параметрів вашого дрона. Правильне поєднання моторів, пропелерів, ваги акумулятора та бойової частини, розуміння радіогоризонту і правильного налаштування антен безпосередньо впливає на кінцевий результат. Досвід наших інструкторів, лекторів та інженерів дозволяє нам запевняти вас, що ми готуємо найкращих спеціалістів. Приєднуйтесь до школи Крук і станьте професіоналом у сфері керування дронами.